виконком прийняв зміни до мережі освітніх закладів «Сміли» та наповнюваності класів на новий навчальний рік. Темі енергозбереження був присвячений Смілянський міський та районний інвестиційний форум. День рятувальника – привітання смілянським співробітникам Державної служби надзвичайних ситуацій. Спартакіада об'єднала студентів та викладачів Смілянського промислово-економічного коледжу. Вечір четверга, з вами знову агенція «Теленовин». Вітаю всіх наших постійних глядачів. Для вас журналісти сьогодні підготували добірку новин. Тож подробиці далі. Сьогодні відбулося засідання виконкому, яке мало статус екстреного. На порядку денному лише одне питання, але важливе – внесення змін до мережі освітніх закладів міста та наповнюваності класів на цей навчальний рік. На засіданні був присутній Максим Довінський. Питання внесення змін до мережі освітніх закладів «Сміли» та наповненості класів на цей навчальний рік залишили з минулого засідання. Адже каменем спотикання стало утворення 2-10 класів у спеціалізованій школі номер 5. Члени виконкому ультимативно наказали адміністрації школи, якщо вони відмовляться зливати 2-10 класи в один, тоді мають вжити заходів щодо економії бюджетних коштів, за прикладом інших загальноосвітніх шкіл. Члени виконкому довго дискутували на тему реформування галузі освіти в цілому та чому мають надавати привілеї одній школі, коли інші працюють в більш жорстоких умовах. З наступного навчального року частина шкіл міста переходить на самостійний баланс. Це означає, що коштами будуть керувати власноруч, виходячи виключно з можливостей бюджету та потребами навчального закладу. Говорили про системне лікування всієї галузі на майбутнє, а сьогодні голосували за таке рішення. Рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету Смілянської міської ради від 10.09.2015 року. Це пропозиція за номером 366. Єдина зміна – це два класи. Вносимо зміни до попереднього рішення. Так, попередньому один був, зараз ставимо два класи. Члени виконкому підтримали це рішення, як казали, самі виключно заради дітей, щоб створити для десятикласників п'ятої школи максимально комфортні умови навчання. Максим Дубінський, Євген Третяк. Спеціально для агенції «Теленовин». Енергозбереження та заощадження – головні теми цього року. З підняттям тарифів на газ, світло та тепло ці теми набули найвищої актуальності. Темі енергозбереження був присвячений і Смілянський міський та районні інвестиційні форуми, що пройшли днями у Великій залі будинку рад. Там була і наша знімальна група. Інвестиційний форум з енергозбереження зібрав зацікавлених осіб, а саме тих, для кого тема утеплення будинків є актуальною. Від міста були присутні управлінці сфери житлово-комунального господарства та голови ОСББ. Від району у форумі взяли участь сільські голови. Перед учасниками форуму виступили представники державних банківських структур – «Укргазбанк» та «Ощадбанк». Вони презентували присутнім програму кредитування «Теплий дім» та «Ощадне оселя». Ці програми безпосередньо підтримує держава, і працюють вони таким чином. Позичальнику компенсується від 30 до 40% від суми коштів, які він використав на утеплення будинку або інші види енергозбереження. Учасники форуму уважно вислухали представників банків, але особливого бажання брати кошти в кредит не виявили. Голови ОСББ запевняли, що їх мешканці, лише почувши слово «кредит», відразу перестають цікавитись питанням. Голови сільських рад уточнювали механізми повернення коштів державою та безумовно гарантії відшкодування. Але більшість зійшлась на тому, що більше потрібен реально діючий механізм субсидії. За переконанням голови ОСББ, це більш підтримує мешканців міста та району, чим державні програми по утепленню та енергозаощадженню. Держава наразі компенсує витрати по субсидії вкрай неакуратно, запевняють голови об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Але економити тепло та енергоресурси потрібно. Це факт. Максим Дубінський, Євген Третяк. Спеціально для агенції «Теленовини». Сімнадцятого вересня відзначається День рятувальника. Це професійне свято тих, хто рятує людей від вогню, проводить аварійно-рятувальні операції і вносить вклад у справу захисту населення територій від наслідків надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру. З нагоди професійного свята на слова привітань заслужили і працівники Смілянського райвідділу Державної служби надзвичайних ситуацій в Черкаській області. Шановні колеги, щиро вітаю вас з професійним святом – Днем рятівника. Бути рятівником – це покликання. Випадкові й байдужі люди не працюють у Державній службі України з надзвичайних ситуацій. А ті, хто вибрав для себе цей шлях, знаходять тут не лише справу всього життя, але й надійних товаришів.
Ми виконуємо високу і відповідальну місію, допомагаємо людям, які потрапили в біду, ліквідовуємо надзвичайні ситуації та запобігаємо виникненню різних небезпек. Тож, бажаю вам здоров'я, злагоди та мирного неба над головою. Та нехай наша покровителька, неопалима купина, оберігає нас при виконанні усіх службових завдань. Зі святом вас! Дев'ятнадцятого вересня Смілянському промислово-економічному коледжу виповнюється 35 років. До ювілейної дати у навчальному закладі організували низку святкових заходів. Спортивна спартакіада, що учора відбулася на стадіоні «Локомотив», об'єднала студентів та викладачів коледжу. Проведення осінньої спартакіади у Смілянському промислово-економічному коледжі вже стало доброю традицією. Цього року її приурочили не лише до Дня фізкультури і спорту, а й до ювілейної річниці навчального закладу. В цьому році нам виповнюється 35 років. Ну, знаєте, так подумали, що ж воно для студентів краще. Ну, все-таки спартакіада, спортивні змагання – це зараз в нашому дусі патріотичному це дуже добре для студентів. Нехай вони відійдуть від своїх комп'ютерів, нехай вони відключаться від своїх мобільних телефонів, а займуться просто спортом. Спортивні заходи у промислово-економічному коледжі – не рідкість. Студенти залюбки не лише у них беруть участь, а й долучаються до організації. В нашому коледжі проводяться традиційні змагання з легкої атлетики, з першість коледжу з настільного тенісу, волейбол весняний, правда, на вулиці, тому що спортивний зал у нас трошки не пристосований для волейболу, низькі потолки. Також в нас козацькі забави, обов'язково перед Новим годом козацький рух проводиться. Сьогодні в нас, які відбуваються змагання, біг 100 метрів, показали в нас дуже непогані результати. Наскільки я пам'ятаю, 12-4 на бігі на 100 метрів – це юнаки, і дівчата, не пам'ятаю, ну, вибігли з 15 секунд. В довжину в нас теж хорошо стрибають мальчики 5-24 примерно, і дівчатки 4-20. Учасники спартакіади влучно метали гранати, бігли естафету 4 по 100 метрів, хвилювалися спортсмени, вболівали глядачі. Та найбільше емоцій присутніх викликало змагання у перетягуванні канату між студентами і викладачами. За перемогу відчайдушно боролися обидві команди, проте перевага у чисельності студентів далася в знаки і стала визначальною у підсумку. Переможці отримали на згадку грамоти, медалі та солодкі призи. Та головне – це відпочинок на свіжому повітрі і чималий заряд позитивних емоцій. Інна Шульга, Олег Салтиков, спеціально для Гензі, Теленовини. Яку осінь завтра нам принесе погоду, дізнаємось за даними Черкаського гідрометцентру. 18 вересня у Смілі буде мінлива хмарність без опадів. Нічні температурні показники зупиняться на позначках плюс 10. Вдень повітря перегріється до плюс 28. Вітер південний 8-13 метрів на секунду, атмосферний тиск 753 міліметри ртутного стовпчика. У Кам'янці небо буде хмарним з проясненнями. Вночі стовпчики термометра опустяться до плюс 10, вдень повітря перегріється до 28 плюсових градусів. Вітер південний 5-10 метрів на секунду, атмосферний тиск 749 міліметрів ртутного стовпчика. 18 вересня вшановується пам'ять преподобного Афанасія Брестського. Погоду цього дня наші пращури визначали за горобиною. Якщо в лісі її багато, осінь буде дощовою, а мало – сухою. Якщо листя на горобині пожовкло рано, осінь та зима буде ранньою і холодною. На цьому ставимо крапку в новостійному блоці. Заходьте на наш сайт www.smila.tv. Далі пропоную вам переглянути випуск смілянських новин, створених нашими колегами з медіа-центру. Я ж кажу вам на все добре. Побачимо завтра.